Пу-пу-пу. Що це у нас тут таке? Щось тут хтось від когось хоче, але схоже не хліба. Ось вам для масштабу. Щось таке, як грають в якусь гру, в паровозика якогось. Загадка природи. Щось тут бентежне відбувається, а ми працюємо. Зичу всім доброго дня. Разом боремо і поборемо. Воєристи. Це справжні воєристи.